Два отсканованих документи, комп'ютер та чверть години, поки спить дитина. І пані Ксенія готова пройти просту процедуру онлайн. Замість нервів у чергах та марно витраченого часу, жінка отримує усі належні соціальні виплати, якими забезпечує держава при народженні дитини, не виходячи з дому. Регістрація займає приблизно 5 хвилин. Вот я сейчас этим занимаюсь, то есть я не думаю, что больше времени у меня на это уйдет. Треба тільки зайти на сайт електронного уряду, адреса якого зараз на екрані, знайти розділ призначення соціальної допомоги при народженні дитини та заповнити просту форму. Усі необхідні дані програма підтягує з банку, яким користуються батьки. Треба прикріпити скан чи просто фотографію довідки про народження та ідентифікаційного коду. Все, тиснемо окей та чекаємо 10 днів. Потім отримуємо усе належне. У пані Ксенії крихітний Ваня – друга дитина. Виплати за старшого сина отримувати довелося не так просто. 11 років тому це було дуже складно, тому що в собес потрібно було їздити не раз, а зараз, от як муж працює, тобто я кормяща мама, у мене можливості одної поїхати немає. Тому це дуже удобно, да, що у кожного в сім'ї є комп'ютер, тобто, і заходя через інтернет, дуже удобно на самом деле зареєструватися і подати всі дані, не виходячи з дому. Нова зручна система – пілотний проєкт, який працює зараз у Дніпропетровську за ініціативи керівника області. Та задля поширення його на усю Україну технічно треба лише декілька кликів мишкою. Коли система пройде тест у місті, проєкт розширюватимуть. Зараз у регіоні працюють вже 35 подібних електронних послуг. Їхня кількість постійно зростає. І до кінця року обіцяють вже 150. Якщо система не дає збоїв, у перспективі обмін формами з іншими областями, де тестують інші послуги онлайн. Услуги ж однотипні по всій країні. А ми ж цими услугами можемо дуже швидко помінятися. Коли ми розуміємо, що у нас висвободився ресурс, ми можемо там 14 услуг з Кіровоградської області примінити Дніпропетровській, ми беремо конкретного руководителя, сажаємо його перед собою, об'ясняємо йому, зачем нам це треба, і там Дмитрій з командою волонтерів це переводить дуже швидко. Точно так же мы свои 35, которые уже прописали, они уже прописаны, а вместо Днепропетровской вбили там Кировоградская либо Запорожская и сделали там. То есть дальше это все будет приобретать такой эффект снежного кома. Если вся вертикаль заинтересована в том, чтобы переводить, то все вот получается. Если где-то вертикаль идет сбой, то сразу же все стопорится. Наразі послуга електронного оформлення виплат на дитину доступна мешканцям Дніпропетровська. За кілька тижнів такі питання онлайн зможуть вирішувати батьки зі всієї області. А вже у перспективі введення цієї системи по всій Україні. Алевтина Варова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.